4 мільйони гривень на потреби Закарпатської 128-ї бригади та 1 мільйон гривень для Ужгородського батальйону. Підтримали фінансово військові частини депутати Ужгородської міської ради, які зібрались на позачергову сесію. Ми маємо кошти, які до нас надходять на благодійний рахунок від наших міст-побратимів. І за ті кошти ми закупили комплекти одягу також для 15-го батальйону. Це і одяг, це футболки, це бензопили, ну, інше таке спорядження, значить, яке просили наші військові. Це генератори, там, ну, і багато інших речей. Порядка 700 тисяч гривень, яку ми потратили на закупівлю цих речей. Перейменувати вулиці Ужгорода, що носять назви на честь російських діячів, з такою пропозицією звернувся голова фракції «Рідне Закарпаття» Віталій Глагола. Підтримку загальної мешканців Ужгорода щодо русифікації 18-та сесія, 18-та. Рахунків, які названі в честь російських культурних, політичних та інших діячів. За звернення проголосували одноголосно і запустили у роботу. Також були прийняті рішення про демонтаж пам'ятників російським діячам. І вже до кінця п'ятниці, 8 квітня, один з них, погруддя Пушкіна, усунуть. Крім того, підтримали усі депутати заборону діяльності УПЦ Московського патріархату на території України. З метою захисту національних інтересів, суверенітету та територіальної цілісності України Ужгородська міська рада закликає до заборони діяльності релігійної організації Української православної церкви Московського патріархату на всій території України. Звертаємося до Верховної Ради України з проханням підтримати. Проектом закону пропонується заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату як філіалу Російської православної церкви. Також законопроектом передбачено, що вся церковна власність на вищих органів церковної влади РПЦ України та релігійних організацій, які є частиною впродовж 48 годин дня ухвалення цього закону, інвентаризується і націоналізується. Порядок буде визначено урядом України. До війни ця організація масштабно просувала ідеї руського світу, братства з Росією, розмов про внутрішні протиріччя в українському суспільстві на релігійному ґрунті. Підняли питання про відшкодування роботодавцям із держбюджету коштів, що йдуть на виплату зарплат мобілізованим особам. Залишили на доопрацювання, аби з'ясувати механізм. Надали слово і волонтерам говорили про нагальне. Нічний транспорт та поселення людей, які прибувають. Такі потяги, як Краматорськ. Цієї ночі було біля 500 людей. Нам немає ні транспорту, ні можливості поселити. О 4-й ранку був ще київський потяг. Ми не можемо тисячі людей тримати на залізничному вокзалі. Їх чергні черги у ЦНАПах і СОЦДБСах. Чи можливо це питання, яке ми ще не виглядали? Через навантаженість програм, зокрема реєстрів, черг не уникнути, попри практичну цілодобову роботу працівників ЦНАПу. Це загальнодержавна проблема. Решту питань обіцяли допомогти вирішити. Також на засіданні підтримали рішення щодо матеріальної допомоги місцевим жителям на лікування. Дофінансували водоканал на 2 мільйони гривень. Внесли зміни до міського бюджету і різних програм. Місцеве самоврядування в Ужгороді активно працює на користь громадян. Натомість, дивлячись на останні події довкола політичної ситуації у Мукачеві, то там депутатів, вочевидь, бояться, тому що усі питання вирішує ручний виконком.